Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про міжнародну акцію «16 днів проти насильства» на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії голова громадської організації «Промінь Дніпро» Олена Моргун, кандидатка наук, доцентка ДНО, експертка громадської організації «Промінь Дніпро» Наталія Зимівець та волонтерка благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України» Олена Кравцова. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, наскільки актуальна ця тема сьогодні? Ми знаємо, що щорічно з 25 листопада по 10 грудня проводиться міжнародна акція «16 днів проти насильства». Чому це важливо і зараз в наш час актуально? Пані Олено, вам слово. Так, дійсно, ця акція проводиться вже з 99-го року. І тут громадськість, активна громадськість, державні установи саме об'єднують зусилля для того, щоб показати цю проблему. Насправді, ця акція присвячена в тому числі насильству щодо жінок. І саме 25 листопада – це день боротьби з насильством щодо жінок. Ми знаємо, що, на жаль, у всьому світі проблема насильства актуальна, але дуже часто вона латентна. Про це не говорять. І в наш час, коли в нас загострилися всі проблеми у зв'язку з широкомасштабним вторгненням, звичайно, почастішилися і випадки насильства, в тому числі насильства щодо жінок, сексуального насильства, які обумовлені саме конфліктом, війною і домашнього насильства. Навіть статистика правоохоронних органів говорила про те, що почалася війна, ніби звернень стало менше. А всі об'єдналися, всі намагалися щось робити пов'язане з війною. І тепер ми бачимо статистику, що в цьому році майже наполовину збільшилась кількість звернень до правоохоронних органів. Але ця кількість звернень, вона теж не відображає всю картину. Тому що ми розуміємо, що часто про це не говорять. Люди думають, що багато інших проблем. Чи, знаєте, користуються тими стереотипами, що або б'є, значить, любить, хоча це відходить уже, або ніхто не допоможе, або не знаємо, куди звертатися. І тому саме ця акція, об'єднання зусиль і громадськості, і журналістів, дуже дякуємо за те, що ви піднімаєте, державних установ, які допомагають, піднімають цю проблему у всьому світі, у нас, і показують людям, що не треба мовчати, не треба толерувати насильство. І бачите, у мене такий на руці такий браслет, і там написано «б'є, значить обіймає», і написано «розірви коло». Тобто не мовчи, виходь з кола насильства, є допомога, звертайтеся, ти не одна. Ви сьогодні всі тут в студії як представниці волонтерського руху, саме які волонтерські ініціативи, можливо, громадські соціальні проєкти втілюються на Дніпропетровщині, аби ще не раз піднімати цю тему і акцентувати на її важливості увагу. Розкажіть, будь ласка. Можливо, я сказала. Так, пані Наталю, давайте. Наталі, будь ласка. Я тут як експерт громадської організації «Промінь Дніпро», і я б хотіла сказати про такий системний проєкт, який реалізує ця компанія. Насильство у нас таке системне явище, і відповідно, там, коли ми говоримо про насильство, повинен бути і підхід такий системний. І от саме цей проєкт, який реалізується в чотирьох громадах: це Юрівська, це Троїцька, це Петриківська, це Царичанська, там є такий комплексний підхід до цього питання. Тому що насильство – це завжди намір, це завжди наслідки, це завжди порушення прав людини. І це не, якщо ми думаємо, що насильство, яке здійснюється, домашнє насильство, чи насильство над дитиною, чи насильство над жінкою, чи те насильство, яке зараз переживають наші люди, які знаходяться чи на окупованих територіях, чи у полоні, так, і навіть термін новий, більш актуальний став, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, то це насильство, воно впливає на, от треба таке розуміння, що любе насильство, якщо навіть тебе це не стосується, воно впливає на якість твого життя в цій громаді. І саме такий системний підхід і пропонується в рамках цього проєкту. Він будується на підході, коли ми розуміємо, що для того, щоб не поборотися, для того, щоб зуміли ми зупинити цю навалу
хвилю такого домашнього або насильства взагалі, є система, яка складається з трьох компонентів. Перший компонент – це усвідомлення на рівні управління, що повинна бути домовленість або політика. Це і програми, і протоколи, і алгоритми, які саме в громаді простими кроками це питання домашнього насильства або просто насильства виносять на розуміння, на усвідомлення. Коли є певна політика на території громади, то є продумана системна просвітницька робота або акції різноманітні. До речі, зараз в цих громадах і в рамках цієї акції проходяться дуже цікаві заходи. Наприклад, дуже цікаво в школах Царичанського району проводиться тікток-сесії. Наприклад, в тій же Юрівській і Троїцькій громаді і в Петриківській вони використовують такий дуже класний «В стосунках немає дрібниць». Це дуже коротенькі відео, які розповідають про те, як вибудовувати ці стосунки. Тим більше це для дітей дуже актуально, вони не спілкуються зараз, часто спілкуються онлайн. Це другий такий блок, коли ми просто говоримо, що якщо ти відчуваєш, що твоя людська гідність порушена, ти знаєш, куди звернутися. І третій і четвертий великі блоки – це куди звернутися. І саме в рамках цього проєкту будуть відкриті спеціалізовані служби для людей, які постраждали від домашнього насильства. І четвертий блок – це покарання кривдника. В громадах повинні розуміти, і в громаді, і в суспільстві, кривдник, який здійснив насильство, він буде покараний. І це покарання не тільки кримінальне, а й покарання тим відношенням суспільства до цих дій. От такий це проєкт, він дуже цікавий, я дуже запрошую вас в ті громади, тому що там створюється, знаєте, таке розуміння для того, щоб ми це робимо, щоб покращити. От навіть громади, у них такі є вислови, громади, в якій хочеться жити. Або громада, куди переїжджають люди, які в силу обставин переїхали, вони кажуть, ми відчули тут себе бажаними. А це дуже важливо, коли створюється така атмосфера. Ви мене зупиняєте, бо я буду вже говорити. Дякую, Наталя. Я просто хочу додати про системний підход, як воно працює в нашій області. В нас є координаційні ради. От вчора було засідання координаційної ради з питань сімейної гендерної політики, запобігання домашньому насильству і протидії торгівлі людьми, де під керуванням заступниці голови обласної військової адміністрації пані Надії Задорожної об'єдналися всі. Це і соціальні служби, і освітяни, і поліція, служба у справах дітей, і ми як громадські організації. І ми чесно говорили про те, яка ситуація, хто що робить, де треба допрацювати, в які громади треба запрошувати міжнародних благодійників, тому що в одних більше працюють, в інших менше. І тут дійсно дуже важлива в тому числі і роль освіти, тому що ми змінюємо стереотипи. Ви знаєте, ми почали працювати ще в 20-му році дуже чітко в цій проблемі, коли не було поняття домашнього насильства. Було побутове. Тобто, де б воно не сталося, ніхто не казав, що там більше страждають жінки. І ми в 2000 році вперше в Україні зробили статистику в одному з районів міста, коли йде виклик до хати, до квартири, і ми побачили, 95% постраждалих – це жінки. І після цього вже був затверджений перший закон України, який діє зараз. І, знаєте, я дуже чітко бачу прогрес, тому що 20 років тому, коли ми проводили перші тренінги, зустрічі, знаєте, оце б'є, значить, любить. Це було нормою життя. Зараз молодь вже не така. Тому дуже ми спілкуємося з освітніми закладами. Дуже багато проводимо як в Дніпрі, так і в громадах області. Отаких просвітницьких заходів, які просто змінюють життя і змінюють стереотипи. Угу. Я ще можу два слова додати, тільки я працюю в Дніпровському національному університеті. У нас є центр волонтерства. У нас ми дуже багато проводимо і просвітницьких, і волонтерських
всіх інших заходів, що стосуються профілактики насильства. І я хочу сказати, що факультет психології і соціальної роботи, ми плануємо підготовку спеціалістів, які будуть консультувати людей, і спеціалістів, які зазнали насильства, в тому числі і СНПК. Це буде, мабуть, наступного року. Це такі це добре, плани. Що на цьому дійсно акцентується увага, стереотипи ламаються, і ми крокуємо вперед, а для того, аби долати цю проблему. Пані Олено, як у вас в благодійному фонді, які ініціативи існують, які, можливо, соціальні проекти втілюються щодо подолання теми насильства і боротьби з цим? Стосовно насильства в нас наразі нема таких проєктів, але ми розуміємо, що це дуже важлива тема, і, якщо чесно, от зараз ми вже входимо до коаліції 13-25, якщо чесно, до того моменту, як ми не війшли в цю коаліцію, ми не думали, що це настільки важлива тема і що дуже багато зараз таких випадків є. Тому що ми всі живемо у якійсь там своїй бульбашці, так? І в нашому світі такого немає, але наш світ, він маленький, якщо брати там, наприклад, навіть нашої області. І зараз ми втілюємо один проєкт якраз з громадами. Це не місцеві жителі, а це якраз жителі громад. І коли під час цього проєкту ми спілкуємося, то ми розуміємо, що це дуже важлива тема і дуже багато буває випадків, коли жінки навіть у своїй домівці, у своїй сім'ї вони відчувають це насильство, але вони так не вважають. Так. Таке є, і дуже багато жінок, які навіть не розуміють свої права, навіть не розуміють, що можна чоловіку, що не можна чоловіку. І якщо навіть вона і розуміє, що так не можна, то дуже багато жінок, вони не знають, куди їм звернутися. Не шукають вихід із положення. Не шукають вихід. І були такі випадки, а що є гаряча лінія? А що є такі служби? Воно у нас взагалі був шок, коли ми це чули, але таке є, і воно поряд з нами, і воно навіть в нашій області. Щодо наших проєктів, хочу сказати, що наразі ми реалізуємо проєкт. Він називається «Переможні громади». Це стратегії повоєнного розвитку та відновлення 7 громад Дніпропетровщини із застосуванням гендерної компоненти. Це от якраз коли ми почали його реалізовувати, то ми побачили, що права жінок дуже сильно їх не зневажають. Зневажають їми, так. І на ось таких зустрічах, це у нас проєкт, він проходить, у нас там два формати є, є онлайн-зустрічі, є офлайн-зустрічі у різних громадах нашої області. Взагалі, чому виникла така ідея? Тому що наразі дуже багато підтримки йде з міжнародних організацій, а для якраз Європи, для європейців це дуже важлива тема. Це гендерна компонента, яку треба враховувати. У нас цього дуже мало робиться. І якраз якщо під час цього спілкування ми спілкуємося з жительками, ми також залучаємо і місцеві органи врядування, і обласні, і разом ми ось якраз і знаходимо ці проблеми, які до цього спілкування ці громади навіть і не бачили, і не знали, що вони взагалі існують в них. І враховуючи це, ми допомагаємо їм змінити свої домівки, свої громади найкраще, а також і залучити кошти міжнародних організацій на підтримку та відновлення цих громад. Знайти рішення цих проблем. Так, знайти розуміло. Рішення і фінансування. Пані Олено, ви зазначили в 7 громадах Дніпропетровщини. Так. Які це громади перерахують? Це Павлоградська, Синельниковська, Солонянська, Новомосковська,
Черкаська, зараз не можу пам'ятати. Дякую. Ну і зазначили на початку ефіру. Магдалинівська. Магдалинівська. Так, ага. Магдалинівська буде. Угу. От якраз ми зараз з ними ведемо перемовини щодо приєднання. Зрозуміло, дякую. Зазначили на початку ефіру про такий важливий аспект, як сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. От саме у вашому розумінні, як це виглядає у нас на Дніпропетровщині і як піднімається ця тема? Пані Олено? Насправді, так, це... Коли йде війна, ми розуміємо, що дуже багато таких страшних випадків, як сексуальне насильство і стосовно жінок в основному, і стосовно чоловіків. Тому що часто агресор застосовує це як, знаєте, один із видів там, приниження, проти спротиву і все інше. Ми знаємо, що таких випадків багато. Є звернення до громадських організацій, але, на жаль, я не знаю в нашій області, що випадків, коли все ж таки це було офіційно зареєстровано. Це дуже важливо. Я розумію, що люди бояться, люди мовчать про це, але треба розуміти, що це дуже важливо і в багатьох країнах, наприклад, колишньої Югославії, це були страшні події, але на сьогоднішній день держава надає допомогу, і так, як і наша держава може надавати допомогу. І зараз змінюється законодавство для того, щоб ця допомога була більш суттєвою. Тобто треба звертатися до правоохоронних органів і можна до правозахисників і фіксувати ці ситуації. І наостанок давайте підсумуємо трошки, можливо, кожен скаже по слову, як звернення до жінок, можливо, до... Ми знаємо, що не лише жінки так потерпають від насилля, до людей, які терплять, мовчать і не виносяться на загал, бо бояться. Можна я скажу ще про одну проблему? Тому що 2 грудня – Всесвітній день боротьби за скасування рабства. Це теж проблема, яка зараз дуже загострилася. І ми бачимо, що на сьогоднішній день та статистика в Україні, вона стосується більше чоловіків, це трудова експлуатація. Але стосовно жінок, які виїжджають зараз масово за кордон, ми знаємо багато випадків, де є експлуатація трудова, де є експлуатація сексуальна. Правоохоронні органи наголошують на тому, що не можна довіряти будь-яким людям, які пропонують допомогу, тому що є випадки, коли під виглядом наречених просто жінок заманюють в рабство. Тому хочу сказати, що звертайтеся за телефонами, якщо є ситуація, хтось пропав за кордоном, когось експлуатували, в нас є державна допомога, не державна, телефон 527, є телефонна лінія гаряча державна 1547, звертайтеся ті люди, які страждають від насильства, від торгівлі людьми, не мовчіть, допомога є в державі, допомога є у благодійників, в громадських організаціях і в міжнародних. Дякуємо, пані Наталі. Я хочу звернутися, мабуть, не тільки до жінок, а до всіх управлінців, тому що до всіх управлінців нашої області. І саме до тих управлінців, які за підтримки різних благодійних організацій, наприклад, Фонду народного населення України, нашої громадської організації «Промінь Дніпро», працюють системно над створенням системи запобігання та протидії домашньому насильству. У нас є дуже гарний інструмент. Це інструмент, концепція 4P. Це політика, попередження, послуги і покарання. І створюючи цю систему, у мене є велика мрія, що буде одна велика у всіх програма – покращення здоров'я і якості життя населення цієї громади. А там підрозділ – протидія та запобігання насильству. Як ми змінювали поняття, що таке, що є насильство над жінками, що є таке домашнє насильство, так що змінюється взагалі розуміння, управління цим процесом запобігання домашнього насильства. І ви, ці регіони, які я називала, і Царичанка, і Юрівка, і Петриківка, і Кривий Ріг, і Васильківка, і Павлоград, і Новомосковськ. Це всі ті райони в області, які працюють системно. Тому я маю надію, що саме системна буде допомога в цих регіонах жінкам і всім, хто того потребує. Дякую. Пані Олено. Я хочу звернутися до жінок і сказати, що в наш час терпіти насильство – це ненормально. І якщо ви можете терпіти це
заради себе, то хоча б подумайте про своїх дітей. Тому що коли у сім'ї насильство, дитина, вона не може зростати здоровою, вона не може зростати і ментально здоровою, і психологія дитини, вона дуже-дуже страждає від цього, і потім будуть дуже серйозні наслідки. І навіть якщо ви думаєте, що дитина цього не бачить, і що це все проходить за закритими дверима, коли там дитина десь у дитсадочку, то повірте, вона все відчуває, і вона все це знає, і це теж ламає її психіку. Тому, будь ласка, не треба терпіти, треба звертатися, треба розмовляти, треба щось робити для того, щоб і ваше життя було якнайкраще, і життя ваших дітей. Дякую вам. Не мовчіть, говоріть, і вас почують, вам допоможуть. Нагадуємо, сьогодні говорили про міжнародну акцію «16 днів проти насильства» на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії були голова громадської організації «Промінь Дніпро» Олена Маргун, кандидатка наук, доцентка ДНУ, експертка громадської організації «Промінь Дніпро» Наталія Зимівець та волонтерка благодійного фонду «Об'єднуємось ми з України» Олена Кравцова. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.